А є вже протокол по цьому матчу? Є там. Слава. Свої здивати. Я дивіться, дьоргнувся. Дай мені відходи. Золото, бриллианти, ломбард. У мене потім без процентів, але надіваю. Волочик, там немає джуни цепочки? Лаворатники, так. Бідна команда, де в них цепочка? Все, все, давай, починаємо. Цепочки. Цепочки. Розпочинається поєдинок між колективами «Максимус» та «Кор Велью». А яке я там вибирав, що за качелі? Василю! Бо-бо-бо! На заміну мені ж кажуть. До вашої уваги стартові склади команд. Склад команди «Максимус». Номер 22 – Володимир Кардаш. Номер 8 – Тарас Москвитин. Куда ты жопу сразу сунул? Вот тебя херает, ты питон. Подобрый, куда ты жопу сунул? Я ж не пиздевал. Слива! Номер 2 подбирай. Мама габо, что там было? Что, лупить, я не поставил. Как нахуй достать прямо Попередження у складі команди «Максимус». Жовту картку отримав Олег Кушла, номер 2. Отож, продовжуємо оголошення складу команди «Максимус». Номер 9 – Олег Савін. Номер 10 – Володимир Гриник. Номер 7 – Володимир Михалюньо. Номер 14 – Ярослав Михалюньо. Номер 47 – Олег Галамага. Номер 88 – Лемін Кірик. Номер 11 – Номер 11 – Володимир Ілля.
номер 13 Роман Міщишин, номер 5 Віталій Танський, номер 1 Дмитро Караван. Іди! Не можна. Наш мяч, все. Є. Склад команди Core Value. Номер 1 Тарас Петрушка. Номер 38 Іван Ільєнко. Номер 6 Олександр Дуба. Номер 4 Євген Москвін. Номер 7 Орест Петко. Номер 5 Богдан Вітровий. Номер 2 Юрій Шпак. Номер 8 Роман Свищ. Номер 17 Андрій Перун. Номер 15 Любомир Смага. Руки двоє забрали! Максимус, другий командний фол. Core Value, перший командний фол. Рахунок у матчі було відкрито. Забив гравець Максимуса номер 88 Лямін Кіреш. Раз.
забагато? Ні, не забагато, немало. Раз. М'яч у корвет. Ми граємо там, вони граємо, ми стоїмо там. Деньо, на проблеми, йди! Давай, Сав, давай! Дуже добре! Волка, бігти, волка! Давай. Здорово. Гуще назад сідає гуще. Ласко, ласко! Не рухай, не рухай, все! Попередження у складі команди «Максимус» отримав гравець під номером 5 Віталій Танський. «Максимус» – третій командний фол. Таймаут Корвенью. Да, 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 да,
6. Рахунок у матчі став нічийним 1-1. За Торвелью відзначив Олександр Дудаш, номер 6. Максимус вдруге виходить вперед у цьому поєдинку. Дублем відзначається номер 88, Ямін Кіреш. Дякую!
Номер 8 гол. А фол віддаєш? Що? Максимус забиває втретє. Забив номер 8. Москвитин Тарас. Давай, нам проблемки. Я зараз тут дорога беру. Ілля, пускай. Ні. Так, сюди, не треба, не треба. Вище! Вище! Давай, хава, хава! Давай, Діло, здорово! Давай, якщо на п'ятому, вже готове. Давай! Ля, готуй, Ля! Стас спину! Вставай, Вулас! Іди! 4-4! 4-4! Лома! Попередження у складі команди «Максимус» отримав номер 47 Олег Галамага. «Максимус» заробив уже 4 командні фоли. Рахунок у матчі став 4-1 на користь команди «Максимус». Відзначився номер 5 Віталій Танський. Давай, Сава, малыш! Боя, Сава! Сава, блин!
У ворота Максимуса буде пробито. Мастер, сука, потім каже, близько мені зреагувати на руку. Зупичим, пиздить. Не треба, Леся, Ля! Не треба, була рука, Ля! Де була? Там чи там? Дивіться, куди там взяло. Давай. Команда Максимус використовує своє право на передок відеоповтору. Ні, що не А ти командник. Давай, Вов, давай! Ні, п'ять командник. П'ять командник. Пуше! У ворота команди Максимус буде пробито пенальті. Стой, десь давай, думай про ворота. Номер 6. Рахунок матчі став 2-4. У складі Корвелі відзначився номер 6 Олександр Будаш. Давай, спину! Без мана! Пішла заключна хвилина першого тайму протистояння. Вова!
Я на гоні, тому що... Ти хочеш, щоб через той пункт не було гонити? Хіба, дивись, місто, під ім'я. Ще поки не забув. Ну, але як? Ти хочеш під ім'я? Ти не взяли відео на второго раза? Мені ще подає блоку, так посмотри. 10 секунд, не порах! Лежати! Лежати, давай! Ока! Давай, Берчик, бачу. А, здорово, хорош. Завершився перший тайм поєдинку між командами Максимус та Core Value. Попереду колектив Максимус, який перемагає у цьому матчі з рахунком 4-2. Там все вирішено.
Почався другий тайм поєдинку між командами «Максимус» та «Core Value». Попереду колектив «Максимус» з рахунком 4-2. «Максимус» – перший командний фол. Рома, в центр стай. Саня, йди сюди, Саша. Рома, в центр стай. Кінота є? А, це добре. Лише! Лише! Єште, єште! Я ще сам, ще! Біда, так не хави. Місце треба. Станьте нормально! Гуще, гуще, король! Нему! Давай, король! Саня, заходь, Сашка, треба, треба, Саня! Іди, іди, іди! Заховай, дай! Король! Король! Треба, треба, треба! Обіжай сюди! Андрій, коли у Тараса, не заривайся туди, відійди трохи! Коли у Тараса, відійди! Ти до ігрока встав і ти відіграв! Відійди трохи, засяг! Там все, не м'яч, просто на! Треба ви терпіти, блядь, бо ти сука умний. Давай ми будемо кричати, кричати. Олег! Олег, у нас не футбол, дійсно, ми один одним тільки штарем, пацани. А що поміняли? Може поміняли? Що поміняли? Ніха!
Він мене що сам кричав, ричав. Ваші контакти, то нічого. Не думаємо, бля, ніхуя. Я Володя!
Нельзя! У нього, пацани! Хорош! Сам! Іди, іди, Куці, іди! Право! Куці, права нога! Корвелью перший командний пол. Корвелью другий командний пол. То тобі інтернет не так проведуть, не переживайте. Не бачите, ро. Рахунок до матчі став 5-2 на користь команди «Максимус». Голом у ворота Корвелі відзначився номер 10-й Володимир Риник. Максимус – другий командний фол. Повертайтеся, тут хлопці грати, хай є.
Саня є! Лешка, вище! Вище, вище, Лешка! Сзади, сзади! Контроль! Давай! Сзади! Добре, слава, хорош! Хорош, хорош, хорош! Назад, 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 чуть-чуть! Право на голову! Ничего, ничего, ничего! Рахунок у матчі став 5-3. За колектив Core Value відзначився номер 7. Орест Петько. О, що там, о? Є заборон. Тайм-аут Максимус. Не
Карло, по катку. Можно. Максимус третій командний фол. Третій командний фол. Тайм-аут Core Value. Вот стендер. Она не убивает его вообще.
Заключна хвилина поєдинку. Четвертий командний пол. Попередження отримав гравець Корвелью під номером 2 Юрій Шпак. Рахунок у матчі став 5-4. За колектив Корвелью відзначився гравець під номером 4 Євген Москвін. Давай, Саня! Вітати! Зараз, все правильно,
копається. Ти ворота. Але якщо можна, на гра закінчилась, не виключай, будь ласка. Завершилось протистояння між командами «Максимус» та «Корвелью». Перемогу матчі святкувала команда «Максимус» з рахунком 5-4. У